І тим часом адміністрація президента Сполучених Штатів Америки попередила, що передача Іраном балістичних ракет Росії стане драматичною ескалацією підтримки Тегераном агресії Кремля проти України. Про це заявив речник Ради нацбезпеки Шон Савот, коментуючи публікації західних ЗМІ про можливу передачу ракет Москві. Савот зазначив, що США занепокоєні поглибленням оборонного партнерства між РФ та Іраном і стежать за ситуацією. Місія Ірану при ООН заперечила передачу зброї, заявивши, що Тегеран проти надання військової допомоги сторонам конфлікту. Раніше Reuters повідомляло, що Іран може передати Росії балістичні ракети малої дальності «Фаст-360».